сьогоднішньої фотосесії ми хочемо показати, що ми не одні, що нас є багато, що ми не соромимося своїх дітей. І, власне, навіть в такому невеличкому місті, як Тернопіль, проживають сім'ї, які виховують діток з орфанними захворюваннями. У мене є син Володя, йому 5 років, він має синдром Делеці 1П36. Наразі це захворювання вплинуло на нього такою мірою, що на даний момент він не може самостійно ні ходити, ні сидіти, ні розмовляти, але завдяки постійним реабілітаціям, завдяки вправам з педагогами, син показує чудову динаміку, і, власне, це є таким дзвіночком для інших батьків, в кого теж такі тяжкі дітки, що не потрібно в будь-якому випадку пускати руки, потрібно з ними займатися, і рано чи пізно це принесе результат. П'ятеро матерів, які виховують дітей з орфанними захворюваннями, долучилися до акції. Ось ці світлини увійшли в фотопроєкт. Також матері розповіли присутнім про своїх дітей. Зараз ми навчаємося на дому, тому що велика доза гормонів плюс терапія, вона знижує імунітет, і тому ми мусимо навчатися на дому. А так дитина не відрізняється нічим від інших дітей, дуже творча, ну, звичайно, бракує їй зараз спілкування, тому що вона така була завжди активна, дружелюбна, а тут змушені сидіти вдома. На знак підтримки учасники акції залишили свої кольорові відбитки на плакаті. Нині в області проживає близько 200 дітей і дорослих, які страждають на орфанні захворювання і знаходяться на диспансерному обліку, каже лікарка-генетик дитячої обласної лікарні Ольга Бугель. Це рідкісні захворювання, які зустрічаються здебільшого 1 на 2 тисячі в популяції. Вони можуть передаватися як і генетично, так і набуватися. 80% – це є генетичні захворювання, 20% – це інфекційні, рідкісні імунодефіцити, онкогематологічні хворі і рідкісні паразитарні інфекції. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.